цей проект він є ніби направлений на те, щоб як реакція на кризові умови, які зараз у нас виникають в країні. Тобто, конкретно тут зараз ми маємо можливість надати людям психологічну допомогу, консультації індивідуальні або групові, організувати якісь заходи більш масштабні, наприклад, так як була Великодня Гаївка, або більш такі маленькі, так як тут зараз. Тобто, ми спеціально набирали маленькі групи там до 15 людей для того, щоб це була така більш така розслаблена, комфортна атмосфера. Запити, якщо говорити про запити, вони є різні, абсолютно. Тобто і про якісь особисті проблеми. Дуже багато, є запитань про те, що лишаються жінки з дітьми самі на хазяйство, чоловіки, які перебувають, наприклад, у війську, їм важко, вони виснажуються, вони дуже втомлюються. Є у нас внутрішні переміщені особи, яким теж потрібна підтримка, які теж в більшості жінки самі з дітьми, і вони не мають можливості, там, наприклад, взагалі відпочити десь. Не всі приїхали сюди там з бабусями, які можуть там якийсь час подивитися за дітьми. Вибрала чорно-червоні кольори, так як це кольори такі українські, в давнину вони були використовувались для декорації одягу. І взяла в основному кольорові природні мотиви. Сьогодні весь день з дітьми розмовляли на те, що треба берегти екологію, треба дбати про природу, треба екологічно використовувати посуд, пластик, якщо є можливість купити щось таке більш екологічне, якщо це пакет або вишні палички, або соломинки з бумаги, з паперу, з дерева, то треба це робити. І так сьогодні надихнулася цією розмовою з дітьми і переложила свої думки на цю сумку, яка в мене вийшла дуже така природна квіткова. Я вважаю, що це доступно для всіх, хто у кого є бажання. Навіть двома дітками, навіть якщо діти от сьогодні так сказали, що вони здорові, вони можуть прийти зі мною, я взяла їх з собою, є людина, яка може з ними придивитися. Тобто я вважаю, що можна, я дуже сама це люблю, це відволікає. Ми приїхали з Херсону, ВПО, центр цей функціонує вже досить давно, з першого дня функціонування старша донечка сюди ходила, приходила і ходила завжди сюди з задоволенням.